Сесія була таким стабілізуючим фактором для громади Полтавщини, для того, щоб вкотре висловити позицію депутатів Полтавської обласної ради, тому що вперше вона була озвучена в вигляді рішення Полтавської обласної ради 29 грудня 2020 року. Саме ним ми закріпили наше прагнення депутатів обласної ради, громади Полтавщини, для того, щоб унеможливувати це зростання тарифів через нашу ініціативу до Кабінету міністрів та інших органів виконавчої влади, для того, щоб унеможливити підняття тарифів, тому що тарифи піднімалися з 1 січня. Ми діяли на випередження. Ми перша обласна рада і єдина на той час, яка ще в 2020 році прийняла подібне звернення. Тарифи наростали як сніговий ком, протести людей також відображалися через їх перекриття доріг, тому було ініційовано зустріч народного депутата Кулініча та делегації Полтавської області із прем'єр-міністром України, із головою НКРЕКП, на яких були відпрацьовані певні механізми. Ми зрозуміли логіку дій газорозподільчих компаній, регулятора НКРЕКП та позицію Кабінету міністрів. І якраз у фінальному рішенні депутатів Полтавської обласної ради, куди війшли пропозиції депутатів різних фракцій, ми закріпили ті положення, які ми вважаємо доцільно врахувати під час зміни до законодавства, зміни до постанов, навіть врахувати самими газорозподільчими компаніями. Вони мають право звертатися до НКРЕКП з питанням переглядання тарифів, в тому числі за транспортування газу і в бік їх зменшення. І ми сесію провели, ми виконали зобов'язання перед виборцями наші, ми прийняли досить серйозне рішення, саме головне, щоб воно не залишилось декларативним. Саме головне, щоб уряд, Верховна Рада, всі причетні до нього прислухалися.